Єврокомісія розширила доступ «Газпрому» до газогонного палива. Мета Росії всім відома – позбавити Україну 2 мільярдів доларів доходів від транзиту газу і взяти під контроль транзит газу. Народний фронт публічно звертався не допустити цього рішення. Хочу заявити, що хоч наша політична сила найбільш послідовно виступає з інтеграцією України і з західними партнерами, але ми будемо жорстко відстоювати інтереси України. Також ми наполегливо закликаємо наших партнерів не загравати з агресором і ухвалити рішення не лише про провадження, але й про розширення санкцій. Подивіться, яку криваву трагедію розігрує Путін і в Україні, і в Сирії. Уроки історії мають нас чомусь навчити. Третє, принагідно хочу зупинитись на скасуванні візового режиму з ЄС. Україна чекає на рішення Євросоюзу. Тим часом чуємо обережні натяки про неповноту виконання Україною критеріїв для безвізового режиму з Євросоюзу. Тут не може бути жодних згадок, припущень і фантазій. Україна виконала всі кілька сотень пунктів вимог для набуття безвізового режиму з ЄС і відповідально заявляє про це як голова фракції «Народний фронт», яка разом з урядом Яценюка була чи не головним рушієм цього процесу. Парламентом України та урядом Яценюка було розроблено, прийнято і імплементовано близько 150 актів. На додаток скажу, що електронні декларації, які заповнили державні службовці, це також реформа, яка була умовою скасування віз. І всі народні депутати та міністри від «Народного фронту» подали електронні декларації в термін відповідно до чинного законодавства. Ми виконали своє слово сповна. Тепер черга за рішенням Євросоюзу.